сторону. Як кажуть, караван лає. Якщо в Україні припиниться руйнувати наш український ліс і жодне дерево не впасть без дозволу, я готовий стати повноваженим. Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. Є, відбуваються шахрайські дії, і були затримані люди, і були визнані, мною були визнані ТТК. Люди затримані, люди надали повістки, але мета не здійснилася. Людей відпустили, просто відпустили, на моїх очах. І що б я не казав, їх просто відпускають. Ми поїхали, я писав запити, я писав. Після того ухвали, вельмишановний суд, ви ж розумієте, закінчується. В цей час, коли я повернувся, був останній день до закінчення ухвали. Тобто вся правоохоронна система мала лягти від цих корупціонерів під цю кримінальну дев'яточку. На чолі з криміногенним ватажком на прізвисько Жаба. Тому я вчора казав, залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається. Мій батько і моя родина цим пишається. Вибачте, немає часу читати сьогодні інформацію. Ви знаєте, ми навіть не підписані один на одного у Фейсбуці. Тобто не читали пост Андрія Єрмака? Я не читав. Ага. І я не читаю будь-яку інформацію окремих людей, людей, які мають свою точку зору. Тому що сьогодні для так мене... Так всі люди мають свою точку зору. Шли процесуальні дії, мені на зустріч шли три молодих хлопці. Один йшов з коляски. І вони зухвало мене почали ображати. Роблю, а потім звичайні фейки про Таїланд, в якому я не був. Не був. Пане поважний суддя, ніколи. Всім вам кажу, в обличчя дивлю. Я живу там, де я живу. Приходьте. Ніколи в своєму житті Микола Тищенко ні від кого не переховувався, переховуватися не буде. Ніколи. І мої сини так не будуть робити. Запам'ятайте, ви, вельмишановний пане прокурор, ми з вами в різних трошки виросли сенсах. Я вираз за батьківщину змагатися з дитинця, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачають, і не за якісь там каврішки. І мені статусу не потрібно. І тому, коли ви закриєте всі ботаферми, я мандата здав. Ви ще, як президент сказав, ви ще плакати будете.